Нині жоден міський житель не ризикне пити воду з-під крану. Кожен третій українець фільтрує її. Та за словами фахівців, ефективніше використовувати подвійне очищення за допомогою фільтра на крані та фільтра глечика. Найпопулярніша в Україні продукція вітчизняних виробників. Фахівців така тенденція не дивує. Українська вода, вона має свою специфіку в кожному регіоні України, і всі фільтри адаптовані к специфіці української води. Фільтри призначені для очищення від механічних домішок, таких як іржа і окалина з труб, пісок та інше сміття, що потрапляє до водопровідної води. Спеціалісти радять перед тим, як обирати очисник, визначитися, для чого саме він потрібен. Для заміського будинку з автономним водопостачанням або для квартири, під'єднаної до міського водогону. Очистка на весь дом або квартиру. Тобто принципіальне відличие таких систем – це те, що система для питья, которая монтируется в подмойку, у нас есть одна точка водоотбора, то есть это отдельный кран. Комплексну систему очищення ставлять у котеджних будинках. На українському ринку широко представлені фільтри наступних торговельних марок. Наша вода – Україна, Аквафор – Росія, Бар'єр – Росія, Бріта – Німеччина. Найдешевші вітчизняні – від 100 гривень. Менш популярні – Аквіла та Інсталайн – Україна, Лідер і Аквафільтер – Польща, Аквафор і Гесер – Росія, Райфіл – Корея. Вартість залежить від розміру і призначення фільтра. Наприклад, той, який використовує для очищення води у квартирі, коштуватиме від 2 тисяч гривень. Щоправда, через 3-6 місяців картридж варто змінити. Ціна на очисники для котеджів – від 8 тисяч гривень. Спеціалісти запевняють, що термін їх експлуатації не обмежений. Вітчизняні виробники виготовляють фільтри і на замовлення. Це переважно стосується обладнання для котеджів. Та воно обійдеться у кілька десятків тисяч гривень.